Добре, я пройшов на місяці. У березні квітні проводили проект, провели тендер, заключили угоду. 15 міст вартість проекту, 14 400 зайшов в мільярд. 5 місяців. У нас є вже досвід тоді, коли почалися дощі. Почнеться дощі, вже зробити нічого з бетоном, з варки нічого не можна тягнути. Бетон вистоїть на кожної стіни цього по 24 дня мінімум, а то для потолка трошки 30-60. Тому це мінімум 3-4 місяці. На сьогоднішній день ми вже тут десь близько будівельних робіт, близько на 50% подорожей, заплатили близько 5 мільйонів. Всього виділили ми 5 мільйонів, планували співфінансування, коли спочатку говорили, потім ще 2,5, щоб 50 на 50, і 14 400. І всього.